Шановні колеги народні депутати, шановні українці, шановні батьки, мами, у яких є діти. Ми продовжуємо збирати підписи за проведення позачергового засідання Верховної Ради у наступний понеділок, 8 липня, де пропонуємо розглянути два питання. Відкрити реєстр педофілів і хімічна кастрація педофілів. Питання глобальне. В Україні епідемія злочинів сексуальних насильства проти українських дітей. Лише за минулий тиждень 14 малолітніх дітей постраждали від цих виродків в людській особі, які зґвалтують малолітніх дівчаток, хлопчиків, немає ні моралі, ні совісті. Два роки тому ми зареєстрували закони про відкритий реєстр педофілів, про хімічну кастрацію педофілів, для того, щоб кожна мама, тато могли зайти і подивитися, де живе ця тварюка, де її адреса, чи не нападе цей покидьок на твою дитину, коли ця дитинка йтиме із школи чи з дитячого садка. Тому я хочу, зараз уже ми зібрали 102 підписи народних депутатів. Для проведення позачергового засідання треба 150 підписів. Я абсолютно впевнений, що ми їх зберемо. Давайте нарешті це зробимо. Давайте захистимо українських дітей. Давайте зробимо так, щоб наші діти безпечно ходили по вулицях. Щоб кожна тварюка, яка хоче напасти на дитину в селі чи в місті, щоб всі знали, все суспільство знало його прізвище, щоб він був кастрований і щоб він більше ніколи не міг зґвалтувати ні одну дитину, а тільки себе хай гвалтують, але не трогають наших діточок. Це та жирна крапка, яку має поставити український парламент. Тому що коли ми говоримо про політику, про вибори, про все інше, у чому сенс політики? Найвищий державний пріоритет – це захист життя і здоров'я українців, а особливо діточок. Особливо, коли дітям ламають долю, гвалтуючи їх само дитинства. Що цієї дитини виросте, які в неї будуть спогади? Тому держава, правоохоронні органи повинні зробити все для того, щоб зупинити цю епідемію. Щоб кожна тварюка, яка хоче напасти на дитину, щоб знала, що буде покарана. А не так, як сьогодні. Сидить у тюрмі, потім достроково його з тюрми за хабарі випускають, і вони знову нападають, убивають, гвалтують. Всі ви пам'ятаєте цю трагедію останню в Одесі, коли убили 11-річну дівчинку. От заради її пам'яті, заради пам'яті багатьох убитих хлопчиків і дівчаток, які постраждали від сексуальних насильників, ми повинні прийняти ці закони і зупинити епідемію сексуального насильства над українськими дітьми. Я закликаю народних депутатів України підписати нашу ініціативу про проведення позачергового засідання Верховної Ради наступний понеділок, 8 липня, прийняти ці важливі закони. Захистити українські сім'ї, захистити українських діточок від насильства. Це буде дуже чесно і правильно.